українських мов. У Кіровограді роздавали шини. Ініціатори антипремії «Шина року» оголосили результати. Нагадаю, конкурс оголосили місяць тому, щоб відзначити недостойних, на думку громади, чиновників та установ. До п'ятірки переможців потрапили суди Кіровського та Ленінського районів, увесь депутатський корпус Кіровоградської міської ради, начальник управління комунікацій з громадськістю обласної адміністрації Віталій Останій та керівники області і міста Сергій Кузьменко та Іван Марковський. Нагороджується секретар Кіровоградської міської ради за порушення принципу участі громадян в процесі прийняття рішень та системне порушення закону України про доступ до публічної інформації.